Погода в найближчий тиждень по всій країні буде ясною та сонячною, місцями навіть спекотною. Лише подекуди синоптики очікують незначного похолодання. Середньомісячна температура у вересні буде в межах норми – від 13 до 17 градусів тепла в день та плюс 10 вночі. Цього тижня на Тернопільщині на кілька днів похолодає, проте вже 9 вересня тепло повернеться. Четвер, 6 вересня очікується прихід на Тернопільщину холодного атмосферного фронту з північного заходу. Тому прогнозуються короткочасні дощі, подекуди з грозами, з градом, поривчастий вітер і зниження денної температури повітря до 18-23 градусів тепла. З п'ятниці погодні умови вже стабілізуються більш-менш і очікуються в окремих районах лише невеличкі дощі. І температурні показники в п'ятницю, в суботу і в неділю становитимуть вночі в межах від 7 до 12 градусів тепла, вдень не підніматимуться вище 16-21 градуса тепла. Похолодання до 10 градусів в день можливо наприкінці вересня. Подібне явище в наших широтах цілком звичайне, каже Оксана Софінська. А за народними прикметами, якщо 14 вересня на Семена ясна погода, тоді вся осінь буде теплою. Грім у вересні віщує довгу осінь. Бабине літо прогнозують цього року на початок жовтня.